Хтось за кордон, хтось в Одесу чи Карпати, а є і ті з відпочивальників, хто відкриває для себе горизонти сільського туризму. Що це за феномен, в чому його головні переваги і, власне, де в Україні можна не менш насичено провести час за межами великих міст? Дивимося в сюжеті Наталії Чинталян. На Волині у сосновому лісі, недалечко від річки Стохід, розташувалося мальовниче село Любешів. За старовинною легендою, його назва походить від мисливця на ім'я Любаш, якого пристрасно покохала князівня і заради нього знехтувала литовським князем Сапегою. До речі, для завзятих мандрівників улюбленим місцем може стати острів посередині озера Любязь, де відкриваються неймовірні краєвиди. А от стародавнє місто Коростень славиться своїми парками, виробництвом фарфору та фестивалем деронів. Коли опиняється тут вперше, здається, що потрапив додому. Незаймана природа гармонійно поєднується з урбаністикою міста. До речі, у часи княгині Ольги це місто називалося Іскоростень і вважалося центром племені деревлян. На Житомирщині воно вважається одним з найпопулярніших місць для прихильників зеленого туризму. Турфірми організовують поїздки з Києва в Коростень на один день. Але охочі можуть залишитися тут і на тиждень, і навіть на місяць. Особливо восени, коли у місті проходить відомий фестиваль деронів. На ці роки, як би, а от на дальніше. Межигір'я запам'ятовується всім, хто хоч раз тут побував. Дивовижною природою, цілющою водою з монастиря та навіть сільською фермою. Все це можна побачити в Національному парку Межигір'я, що є офіційною туристичною зоною України. Сюди їздять відпочивати з усієї країни та інших куточків світу. Зараз ви бачите ВІП-територію, вона є однією з найцікавіших зон у Межигір'ї. Загалом маєток оточений з трьох боків пагорбами і поділяється фактично на дві частини – верхню та нижню. Зон відпочинку вистачить як для дітей, так і для дорослих. Квести для будь-якого віку, екскурсії та ретрогаражі. Якщо ви вперше в парку, то гід рекомендує завітати одразу на гольф-поле. А ось на фермі можна фотографувати все, проте заходити всередину заборонено. Ті, хто планують відпочивати довго, на тиждень і більше, є спеціальна програма і, власне, можливість винайняти житло або готель. Це залежить від того, яку екскурсію вибирають. Бо вона може бути виключена, наприклад, мале коло. Це може бути 50 гривень. Це для дітей, там залежить від кількості годин, скільки ми будемо працювати. І 3-4 – це 150 гривень з людини на 4 години. Попит є, запитують, є тут готель чи ні поблизу. Це Вишеград готель. І я знаю, люди деякі зупиняються там. Гідрологічна пам'ятка «Узруївські джерела» розташовані у Новгород-Сіверському районі, в одноіменному селі Узруй. Колись це місце було офіційною зоною відпочинку, де були присутні альтанки та банкетні будиночки з комфортним каміном. Зараз цей заповідник не охороняється, але прийти і насолодитись не схожими ні на що пейзажами може кожен. До того ж, безкоштовно. До речі, неподалік від цього місця проходить «Мамонтфест», присвячений орнаментам скі сток та музичним інструментам. Дістатися до Узруйських джерел можна з Чернігова. Екскурсія коштуватиме близько 300-500 гривень за півтори години. Гірські ландшафти та катання на лижах приваблюють прихильників гірськолижного відпочинку взимку. А влітку можна підніматися в гори. До речі, поблизу селища Ворохта розпочинається маршрут сходження на Говерлу – найвищу вершину України. Розваг до схочу, від риболовлі до гонок на квадроциклі. А ще тут можна просто насолоджуватися неймовірною природою, чистим повітрям і, звичайно ж, різноманітними місцевими стравами, зокрема, бограчем та банушем. Наталя Чинталян, Кирил Шапарь. Правда тут лайф.